12 тонн рідкого шоколаду вилилося на автостраду у Польщі. Вантажівка, яка його привозила, врізалася в огорожу і перекинулася. Шоколад розлився на всю проїжджу смугу і заблокував рух. Водій потрапив до лікарні з переломом руки. Рятувальникам довелося добряче попрацювати, адже шоколад швидко застиг, і зі шкребти його з дороги виявилося нелегко.